Доброго вечора, кажу усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Днями у Тернополі відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Учасники обговорили результати обстеження аварійного шляхопроводу на об'їзній дорозі Тернополя, так званого Гаївського мосту, який є частиною траси міжнародного значення. Висновок експертів – проїзд через Гаївський міст у Тернополі потрібно закрити. Коли закриють, як і за що ремонтуватимуть міст, запитаємо Владислава Стемковського, заступника міського голови Тернополя. Доброго вечора. Добрий вечір. Ну, тож, власне, хочу, щоб ми розпочали нашу розмову із відеокоментаря міського голови Тернополя Сергія Надала на засіданні Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, яке відбувалося майже більше, ніж рік тому, 18 березня 2018 року. Прошу відео до ефіру. Укравтодором, на жаль, в свій час не виконано і до цього часу розпорядження Кабінету міністрів, яке передбачало передачу проїзної частини автомобільних доріг в державну власність, мова йде про об'їзні дороги. І тому об'їзна дорога Тернополя, так само, як цей шляхопровід, знаходиться на балансі відповідно утримання міста Тернополя. За результатом останнього обстеження шляхопроводу отримано висновок щодо суттєвого руйнування бетону в нижній частині балок, корозії робочої арматури, обриву значної кількості попередньо напружної арматури, відсутність поперечного об'єднання групи струнно-бетонних балок і їхній нахил. Тобто стан конструкції шляхопроводу в цілому вказує на високу ймовірність обвалення елементів прогонової будови, що може спричинити техногенну аварію з руйнуванням шляхопроводу, інженерних мереж, прокладених по ньому, а також залізничної колії. Несе загрозу як для транспорту, так і для відповідних поїздів, які рухаються по цій колії. За відповідну класифікацію стан шляхопроводу визначено як стан 5 непрацездатний. Державна служба України з надзвичайних ситуацій листом від 7 грудня 2016 року також підтвердила визначення рівня надзвичайної ситуації техногенного характеру. Без виконання робіт з відновлення конструктивних елементів зазначеного шляхопроводу неможливо забезпечити належне транспортне сполучення по дорогах міжнародного значення, тобто по Е50 і Е85. І відповідно, я вважаю, що належним чином неможливо виконати доручення уряду стосовно організації сучасного транспортного коридору між портами Чорного моря і західними кордонами України. Власне, нагадую, що ми дивилися коментар міського голови Тернополя за 18 березня 2018 року. Ще рік тому міський голова на засіданні Комітету Верховної Ради України з питань бюджету говорив про проблему Гаївського мосту і, власне, просив допомоги, скажімо так, щодо вирішення цього питання. Що змінилося за рік? За цей рік конструкції шляхопроводу стало ще в гіршому стані, що абсолютно логічно. І засідання комісії надзвичайних ситуацій міста Тернополя було визначено, що проїзд на сьогоднішній день через даний шляхопровід є небезпечним. І рекомендують виконавчому комітету прийняти рішення про перекриття даного шляхопроводу і початок демонтажу. Власне, які ідеї щодо ремонту були ще рік тому, до кого зверталася міська рада? Тому що ми розуміємо, що міст на балансі міста, тобто, але траса міжнародного значення. Тобто, які питання могли б допомогти вирішити? Чи в уряді, чи в Верховній Раді, що допомогти з ремонтом? Почалася ця історія ще з 2007 року. У 2007 році було видано розпорядження уряду від 11 вересня 2007 року про передачу окремих державних доріг з балансу органів місцевого самоврядування, міст, населених пунктів на баланс держави, Служби автомобільних доріг України. Зокрема, там було 16,4 кілометра об'їзних доріг міжнародного і загальнодержавного значення міста Тернополя для передачі в державну власність. З 2007 року, минуло вже 12 років, рішення це не виконано. Рішення уряду, воно діюче. З 2016 року, під час чергового обстеження даного шляхопроводу, що здійснюється регулярно по всіх шляхопроводах міста, було визначено насправді його аварійний стан. Залучена відповідна спеціалізована проєктна організація з міста Львова, яка ще тоді дала висновок, що він знаходиться в стані п'ятому, так званому непрацездатному. Відповідно, всі урядові структури були повідомлені структурним підрозділом міської ради Тернополя. Була замовлена проєктно-кошторисна документація. Була розроблена проєкт Київської спеціалізованої організації, яка спеціалізується саме на мостах, на шляхопроводах. Було отримано експертний висновок позитивний, що даний проєкт, який мав на той момент п'ятий рівень складності, зараз це СС-3, тобто це найвищий об'єкт складності для будівельного об'єкту, проєктно-кошторисна документація відповідала державним будівельним нормам.
по реконструкції даного шляхопроводу, було отримано дозвіл на початок виконання будівельних робіт. Це 16-17 рік. Так, у 16-му році комісія з надзвичайних ситуацій центрального державного рівня була розглянута оцінена дана ситуація, визначена як рівень небезпечний для виникнення техногенної ситуації регіонального рівня. Відповідно, всі урядові структури... Техногенний, власне, через те, що там залізничне сполучення... Через те, що там залізничне сполучення... І можуть перевозити там... небезпечні вантажі. Так, безперечно. На засіданні комісії, яке декілька днів тому в Тернополі відбулося, був представник, керівник структурного підрозділу Львівської Укрзалізниці, який зазначив про те, що досить часто там пересуваються небезпечні вантажі залізницею. Відповідно, якщо, не дай Бог, станеться техногенна аварія, катастрофа, яка призведе до руйнування, наприклад, составу залізничного, який перевозить такі сполуки, то він прямою мовою сказав, що прийдеться евакуювати частину Тернополя, тому що це можуть бути наслідки, пов'язані з ліквідацією наслідків вже певної хімічної речовини, яка може розвитися по тій території, а це фактично вже в межах міста Тернополя. Тому ми не повинні чекати, поки станеться біда. А реально вона може статися. Зверху проходить дві міжнародних траси. Дві. Це М-19 і М-16, або можна в європейській класифікації назвати Е-50, Е-85. Це міжнародні траси європейського значення. Достатньо велика кількість транзитного транспорту пересувається зверху. Порядка 27 тисяч одиниць в добу, з них більше половини – це транзитний транспорт. Тому на сьогоднішній день поставлені знаки обмеження руху вантажного транспорту. Вони пересуваються в обхід, зокрема, на трасу Р-41. Але все рівно, по-перше, не дотримуються водії знаків дорожніх. Досить часто вантажівки пересуваються даним шляхопроводом. Шляхопровід знаходиться насправді в аварійному стані. Кожна чергова вантажівка, яка там рухається, вона може обвалити конструкції. Якщо ще одночасно знизу буде проходити залізничний состав, то це може бути надзвичайно серйозна аварія з людськими жертвами. Знизу проходить так званий третій міжнародний транспортний коридор залізничний Київ-Берлін. Тому це не жарти. І рішення це в нас було складне, але дуже відповідальне, тому що чекати, поки станеться біда, кров, і тоді про це і Київ почне говорити, і всі інші органи влади, ми чекати не будемо. Власне, ми сьогодні були на Гайському мості, спілкувалися з експертом, директором товариства «Тернопіль-Мостбуд» Юрієм Левковичем, який нам сказав, власне, чим загрожує також аварійність цього моста. Давайте почуємо. Цей шляхопровід дуже небезпечний. На ньому стоять такі балки струнобетонні, тонкої струни, які піддані, ті струни піддані вже великій корозії. І вони небезпечні, вони можуть в будь-який момент впасти на залізну дорогу і бути надзвичайно непередбачувана ситуація. Випадки такі були, що ті балки без ніякого навантаження падали на землю. Ну добре, де є річка, впали в річку, так ніякої шкоди там немає. Але тут може бути або на залізну дорогу впасти, або так само ті автомобілі, які проїжджають по даній споруді, обвалитися туди. Так що комісія дуже правильно прийняла рішення це, щоб терміново прийняти міри закрити цей шляхопровід. Повністю закрити. Так, повністю закрити і приступити терміново до його ремонту. Ми могли ті роботи виконати ще в 2018 році, якщо б були виділені гроші. Приїжджав прем'єр-міністр, обіцяв, що будуть гроші для будівництва того шляхопроводу. І так до сьогодні ті гроші не виділили. Власне, якщо йдеться про кошти, скільки грошей маємо зараз, скільки вартує весь проект і де можна їх залучити? В міському бюджеті виділено на цей рік 9 мільйонів гривень, натомість вартість проектної кошторисної документації – 205 мільйонів. Тобто сума біля 200 мільйонів потрібна для того, щоб здійснити реконструкцію. Відремонтувати, як іноді кажуть, цей міст неможливо. Там немає що ремонтувати. Так звані ці балки, про які зараз спеціаліст-мостовик казав, балки попереднього напруження, ці балки припинили вже працювати, тому що ці струни, які там знаходяться, вони коризували. Фактично ця балка – це вже, вибачте, кусок бетону. Відремонтувати неможливо. Демонтувати існуючі конструкції і відновити в тих самих межах
той ж самий міст, це абсолютно буде неправильно. Цей міст збудований в 1967 році, половина моста, друга половина розширення в 1980-му. Розрахунки на той час, навантаження автомобілів, технічні характеристики автомобілів, швидкість, інтенсивність руху, вони були розраховані під ті технічні умови, під той реальний стан, який був там 30-40 років тому. На сьогоднішній день зовсім інші швидкості, на сьогоднішній день зовсім інша вага автомобілів. Окрім того, там є перехрестя, яке, власне, було одною з причиною того, що ця нова, до речі, частина швидше прийшла в негодність, швидше зруйнувалась нова частина мосту, яка збудована в 80-му році, а не та, яка в 67-му. Чому? Тому що перехрестя, так зване Гаївське, світлофор, який там поставили. Це там, де з'їзд на Великі Гаї, правильно? Безперечно, безперечно, абсолютно. Там, де зараз стоїть світлофор, який зараз не працює, він тільки в мерехтінні жовтого сигналу працює, він працював повноцінно в повному режимі циклограму звичайного світлофору. Він призвів до того, що гальмування автомобілів здійснилося якраз на мості. Оце нова частина, якщо їхати зі сторони Лесі Українки до вулиці Гайової, світлофор стояв перед мостом, і якраз це права половина, правий рух, якщо дивитися зі сторони, ще раз підкреслю, з Барашського кільця, гальмування відбувалося якраз на шляхопроводі. Тобто там не може бути перехрестя, там не може бути світлофору. Тому реконструкція, яку ми запропонували, технічне завдання, яке було видане, і проєктанти, як проєктну документацію розробили, і, власне, елементи презентації ви показували в ролику, там, де міський голова на комітеті Верховної Ради коментував, ця реконструкція передбачає уникнення самого перехрестя. Там повинна бути збудована так звана четвертьклєверна розв'язка. Повноцінну клєверну розв'язку там неможливо збудувати, тому що з одного боку залізниця проходить, з другого боку там є споруди вже приватні. Натомість там можливо зробити розв'язку на двох рівнях, де вулиця Гаївська переходить в Гаївський масив і до об'єднаної громади Великих Гаїв, вона проходить під шляхопроводом. Вона проходить під міжнародною трасою. Відповідно, виходить, дорога місцевого значення не буде пересікатися в вигляді перехрестя з міжнародною трасою. Оце, власне, проєкт реконструкції. Там, де зовсім інше принципове рішення для розв'язки автомобільної, яка відповідає сьогоднішнім потребам, сьогоднішнім нормам. Тому відремонтувати зараз просто стару конструкцію неможливо. Це треба демонтувати старі елементи, які вже відслужили своє від 1967 року і 1980-го, і збудувати нову сучасну розв'язку, яка буде відповідати нинішнім потребам. Тому сума коштів біля 200 мільйонів гривень. Тобто це, власне, такий кінцевий варіант. Щось здешевити, зробити по-іншому? Ми через декілька років повернемося до цієї проблеми, якщо ми зараз будемо пробувати здешевити, і витратимо декілька разів більше грошей, і все рівно не забезпечимо нормального трафіку, нормальної безпеки на даному місці, і все рівно буде здійснюватися руйнування існуючих конструкцій. Тому, коли в нас зараз така повальна в Україні система, що всі всьому розуміються, абсолютно. Запитайте будь-кого, до танцю, до рожанцю, по футболу, сільське господарство, в тому числі будівництво мостів. Тому оці всі спроби, давайте розкажемо про те, як ми його відремонтуємо. Тобто дана конструкція, вона зруйнована. Відремонтувати її фізично, з точки зору спеціалістів-експертів, її неможливо. Тобто треба збудувати нормальну розв'язку. Вартість її біля 200 мільйонів, міський бюджет самостійно потягнути її не зможе. Натомість для державних коштів, які виділяються для будівництва доріг в місті зараз, в Україні, це абсолютно реальна підйомна сума, яку можна, знову-таки, використати для того, щоб збудувати сучасну розв'язку, яка відповідала би потребам і важливості даного перехрестя. Якщо ми говоримо про цю суму 209 мільйонів, ми можемо сказати, от скільки коштує там якась, скажімо, витрати на щось у місті, щоб ми могли порівняти, чого це варто для міського бюджету? Це, наприклад, 4 роки, 5 років не робити взагалі двори в місті, наприклад. Це 2 роки не робити взагалі дороги в місті, абсолютно. Тобто, якщо так взяти співвідношення. Тобто, це декілька років не робити інфраструктурні проекти, і то в нас коштів закумулювати одночасно на бюджет, в бюджеті розвитку такої суми немає. Тому що це треба стати і за один рік зробити. Хто може допомогти? До кого зверталися? Тому що ми чули, що до прем'єра зверталися, пам'ятаю, до міністра інфраструктури також. Знаю, що і міністр інфраструктури, і прем'єр-міністр були цього місяця у Тернополі. Скільки разів це питання стояло на порядку денному і чи є якийсь результат? На зустріч з міністром інфраструктури нас, на жаль, чомусь не запрошують, насправді, не знаю чому. Нас теж. На жаль, показали тільки шляхопровід, який вже впав, міст, який впав в річку. В Лисівцях. Так, цей міст чомусь не показали, чомусь вважають, що це не важливо. Але, ще раз. Той важливий, бо той вже впав. Так, безперечно. Добре, що без людських жертв. Тобто у нас
поки нема крові, чомусь акцентація уваги на таких ситуаціях мінімальна. Натомість, ще раз підкреслюю, що там проходять дві міжнародних траси. Взагалі Тернопіль унікально знаходиться на перехресті міжнародних сполучень автомобільних. І траса Е50 і Е85 теж унікальна річ. Вона пересікається в місті Тернополі і майже 3 кілометри вона взагалі співпадає. Тобто від Збаражського кільця ці дві міжнародних траси зливаються і йдуть аж до Ватрівської розв'язки. Тобто ця ділянка – це дві траси, які накладаються одна на одну. Тому це значення, знову-таки, міжнародна проблема. Це проблема загальнодержавна. Тому, власне, не те, що ми не хочемо з бюджету коштів тернополян, бо бюджет міста – це кошти тернополян, зробити цей міст для всієї держави. Ми реально фізично не маємо таких коштів для того, щоб це виконати. Натомість завдання уряду, про яке сьогодні згадував міський голова в вашому сюжеті, дійсно, так званий коридор транспортний «IGO», який повинен з'єднати порти Чорного моря, з'єднати з західними кордонами України. Власне, якраз цей міст знаходиться на шляху цього міжнародного транспортного коридору. І без виконання робіт, знову-таки, не можна і це завдання виконати. Тому, якщо на програму ІГО або на цей міжнародний транспортний коридор щороку виділяється декілька мільярдів гривень, то чому цей міст, який знову-таки надзвичайно важливий для забезпечення цього завдання, не потребує виділення державних коштів для того, щоб його зробити через не відремонтувати, а реконструювати. Тому це задача як міста Тернополя, облдержадміністрації Тернопільської області, так і Міністерства інфраструктури і уряду в цілому. Давайте почуємо, що каже облдержадміністрація. Ми сьогодні спілкувалися телефоном з першим заступником голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Ну, власне, почуємо. Це є дорога комунальна, це є міст Великогаївський, це є міської влади. Держава може долучитися, але це треба рішення Кабінету міністрів про виділення коштів. В першу чергу, ну, всі об'єкти комунальної власності повинні бути забезпечені фінансуванням з бюджету місцевого органу самоврядування, самого, в першу чергу. Я на сьогоднішній день, ну, наприклад, я не чув такої ідеї, щоб в уряді знаходилися кошти для будівництва цього моста. Закриття того моста взагалі неможливо. Це паралізує на 25-30%, якщо не більше, рух транспорту по місту. Він надзвичайно великий. Ми перекриваємо артерію на Великі Гаї. Це теж велика проблема. Тобто його треба розв'язувати. Але на сьогодні, якщо минулого року ще розглядався варіант десь отримання якихось коштів із резервів там Кабінету міністрів, чи я умовно кажу резервів, або з ідей Кабінету міністрів, то на сьогоднішній день я цього не бачу. От, власне, почули позицію адміністрації, які, ну, власне, також грошей не мають, але десь можуть відповідати за те, що говорять в Кабміні та, ну, можливо, у Верховній Раді. Чи мали ви відповіді від Кабінету міністрів, хоча б якісь обіцянки про те, що допоможуть, частково профінансують, чи візьмуть на баланс свій? Як державну дорогу? Ну, ще раз, ми згадували сьогодні про розпорядження Кабміну від 2007 року. Тобто, діюче рішення уряду є про передачу і шляхопроводу, зокрема, і... Тобто, ви готові віддати, беріть на свій баланс? Ну, ще раз, він, сьогодні було згадано, так, що одна третина транспорту там міського, хай буде навіть третина міського, ну, дві треті. Це транзитний міжнародний, дуже часто, досить часто міжнародний, або просто транзитний транспорт. Якщо це комунальний міст, і в держави грошей на нього немає, то що тернополянам перекривати цей міст від руху транзитного транспорту, ну, розумієте, тобто тут же ж не йдеться про те, що це наш міст, ми не будемо нікого пускати там, чи це, знову-таки, інфраструктура транспортна, державна, державної потреби, державного значення, і ресурс на її відновлення повинен бути теж загальнодержавний. Знову-таки, міський бюджет не відмовляється від співфінансування, але в адекватних, розумних межах від можливості міста Тернополя. Чи вели ми, можливо, мову з Великогаївською ОТГ? Тому що це вже також орган самоврядування, самостійний, і вони також, напевно, мають зацікавленість, щоб цей міст був відремонтований. Ще раз, зацікавлення повинно бути держави, в першу чергу. Тому що, якщо щойно утворилась нова територіальна громада, ми не говоримо про те, що вони повинні 10 років чи 15 збирати на цей міст, ну, якщо там надзвичайно велика кількість транспорту транзитного,
Держава не повинна закривати очі на те, що це потреба державна. І потреба, знову-таки, будувати сучасні транспортні артерії. Це загальне державне значення. Те, що підготовлено було у 2007 році, це розпорядження Кабінету міністрів, про яке декілька разів згадуємо, говорить про те, що потреба і необхідність передачі була. Це теж був відпрацьований документ, його готували і візували відповідно міністерство. Воно, знову-таки, не виникло з повітря, розумієте? Є рішення сесії міської ради про передачу, про згоду на передачу. Тобто, такі об'єкти територіальні громади самостійно утримувати не можуть. Це не просто питання того чи іншого міста. Це, знову-таки, його функціональність, ми говоримо про залізницю, це міжнародний транспортний коридор залізничний. Тільки 16 пар пасажирських потягів щодоби. Окрім того, скільки там йдуть вантажного руху, то, вантажних потягів. Тому, знову-таки, значення для економіки держави оцього невеличкого шляхопроводу надзвичайно велике. Тому що, умовно кажучи, якщо уявимо собі, не дай Бог, якась там станеться ситуація і припиниться залізничне сполучення, порахуйте за декілька діб, скільки збитків буде не тільки Укрзалізниці, а й економіки держави в цілому. Розумієте, те ж саме стосується автомобільного транспорту. Кожна, зараз перекрита одна полоса. Порахуйте, які задаються збитки екології, тому що там додатково утворюється корок автомобільний. Там постійно, так, тобто, забори. Корок – це екологія, корок – це витрати пального, це витрати додаткового часу для вантажного транспорту. Порахуйте, скільки зараз збитків підприємствам міста надається, що вони, наприклад, повинні там міксери для розвозки бетону їхати в об'їзд, перевозка щебня, перевозка якихось там матеріалів будівельних. Розумієте? Це насправді збитки і для місцевої економіки, і для економіки держави. Тут не можна взагалі говорити, що це проблема міста Тернополя. Чи це проблема держави, но не Тернополя. Це спільна проблема, але вирішити фінансово ми можемо її тільки спільно. Тому для цього є державний бюджет, який формує видатки не тільки на оборону, на якісь суспільне значення, а й на такі об'єкти. Тому говорити зараз про те, що це проблема там Тернополя чи Великогаївської об'єднаної громади, ну насправді це неможливо. Тому що це вже такий сепаратизм. Знаєте, давайте ми зараз будемо от відокремлювати, давайте там шлабаум поставимо, будемо перевіряти прописку тих людей, які їдуть, або автомобілі, які там пересуваються. Знову таки, потреба є для держави. Ми стучалися всі двері, продовжуємо, направляємо офіційні листи, попередньо. А те, що буде перекриття, ми повинні уникнути біди. Біди, пов'язаної з людськими жертвами в першу чергу, і збитками для економіки, збитками для техніки, яка знову-таки може спричинити, якщо там, не дай Бог, буде аварія. Щодо перекриття. Рішення комісії було 21 березня, що потрібно його закрити. Сьогодні вже в нас на календарі 26 березня, сьогодні він ще не перекритий. Коли його таки перекриють і за ким остаточне рішення? Такі рішення не приймаються в один день. Ми звертаємося до виконавчого комітету. Виконавчий комітет повинен розглянути і теж не приймати в один день це рішення. Це треба попередити. Відповідно, транспортні компанії, попередити підприємства, які використовують не тільки громадян, які приватним транспортом пересуваються, також повинні бути компанії, які здійснюють пасажирські перевезення. Це треба заздалегідь дати час для зміни маршрутів, для перебудови певних завдань, які відбуваються, для того, щоб, знову-таки, це було рішення, яке підготовлено, і всі розуміли, як далі здійснювати об'їзд, як далі жити без цього шляхопроводу. Тому це рішення буде виконавчого комітету. Ми його рекомендували з 1 травня прийняти. І в рішенні комісії рекомендувалось виконавчому комітету саме ця дата. З 1 травня 2019 року. Для того, щоб заздалегідь всіх попередити. І далі розумію, що це буде надзвичайно великі незручності. Це складне для нас рішення. Воно буде непопулярне. Ми беремо частину удару, зрозуміло, на себе. Але ми повинні уникнути людських жертв. Ще раз підкреслюємо. А вони можуть відбутися. Тому дай Бог, щоб до 1 травня все нормально відбулося. Але з 1 травня ми перекриваємо, починаємо його демонтовувати, розбирати. Тому що на залізничній колії працівники залізниці, коли обходять колії, перевіряють стан шляхів, вони знаходять уламки бетону прямо на колії. Тому цей уламок може потрапити і в лобове скло тепловозу, електровозу. Знову-таки, це може бути біда і пов'язана навіть з руйнуванням окремих елементів. Я вже мовчу про те, що там фура може взагалі опинитися на якомусь тепловозі. Тому до 1 травня ми зараз будемо робити інформаційно, повідомляти всі структури, всі підприємства. З 1 травня перекриваємо, починаємо демонтаж. Будемо просити Укрзалізниці давати вікна, коли техніка зможе спричинити демонтовувати ці конструкції. Тому ми не просто перекриємо, а будемо сидіти далі чекати в морі погоди.
Тобто ви перекриєте, вже певні роботи будуть здійснюватися так. За ті кошти, які виділені з міського бюджету, які поки що є. Ми насправді досить велику підготовчу роботу провели. З 2016 року, от це все, що ми зараз перелічували з вами, і проєктно-кошторисна документація, яка надзвичайно складна була, і отримання експертизи позитивної, і дозволено початок виконання будівельних робіт, і рішення комісії надзвичайної ситуації державного рівня. Тобто це все насправді потребувало досить багато праці, роботи, і ми готові завтрашнього дня це починати робити. Але мусить бути дофінансування держави. Будемо очікувати, що держава відгукнеться таки на ваші пропозиції, прохання і допоможе відремонтувати Гаївське міст, тому що, як ви кажете, що це, в принципі, не наша лише проблема, що це проблема держави. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.